В Україні набрав чинності закон про амністію у 2016 році. Зокрема, під його дію потрапляють засуджені за нетяжкі злочини та злочини, скоєні з необережності, та учасники так званої антитерористичної операції. З установ виконання покарань Дніпропетровщини вже незабаром вийдуть понад 80 засуджених. Даний закон передбачає як звільнення від відбування покарання, так і скорочення невідбутої частини покарання до певних осіб. В цілому законом охоплено 184 особи. Даний закон передбачає звільнення від відбування покарання осіб, які приймали безпосередню участь у бойових діях на сході нашої країни. Також поширюється амністія і на інші категорії осіб, які мають пільги. Батьки, які мають дітей, що не досягли 18-річного віку, особи, які є інвалідами, особи, які досягли пенсійного віку та зараз утримуються в місцях позбавлення волі.